В Україні зафіксовано 810 нових випадків коронавірусу. Станом на 11 годину 9 липня в Чернігівській області зафіксовано 6 випадків захворювання на covid 19 Повідомляє Чернігівська облдержадміністрація. Троє з нововиявлених пацієнтів госпіталізовані до Прилуцької центральної районної лікарні з Прилук, Варванського та Прилуцького районів. Двоє чернігівців та один житель Прилук лікуються амбулаторно. По двох випадках проводяться епідеміологічне розслідування. В Чернігові померла 84 річна пацієнтка пацієнтка, яка перебувала на госпіталізації з підтвердженим з діагнозом, COVID-19. всього на Чернігівщині 590 підтверджених діагнозів інфікування. З них 412 пацієнтів одужали, 139 перебувають на амбулаторному лікуванні, 23 госпіталізовані, 11 летальних випадків, 5 осіб померли із супутнім діагнозом COVID-19. За минулу добу в обласному лабораторному центрі проведено 70 ПЛР досліджень та ІФА досліджень 162. На сьогодні в Чернігівській області 162 активних випадків коронавірусу.